Хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні самогутнього мешкає, то скаже до Господа: «Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він мене вирве з тіні та птахолова, з моровит і згублений, він пером своїм вкриє тебе». І під крилом його заховайся ти, щит та лук його правда. Не бутись, боятись страху нічного, ані стріли, що день пролітає, ані зараза, що темрі ходить, ані морвиті, що нищить у півдні. Впаде тисячу з боку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе не дійде. Тільки своїми очима подивися, і зарплату безбожних побачиш, бо Господа охорону свою Всевишнього очинив за своє простановиче. Тебе зло не спіткає, і до намету того дар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже тебе, щоб пильнував на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив по камінь твоєї ноги. Налево і вожати наступиш, лев чекає крокодила, ти будеш топтати, щоб бажав ти мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знаю ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду невдолі, врятую його та прославлю його. І довгі сіні я насичу його, і я бачити буде спасіння моє. Амінь.